вечірня служба в Греко-католицькому соборі, як називається, потім напишу. Оля не прийшла. Дивіться, які ялинки клеві. Штучні, правда. Ось масове поклоніння. І за мене соромно.
хвилин засіли за святковий стіл святої вечері у цей святий вечір. В цей момент такий особливий для кожної родини і для всієї нашої церкви. Я хочу усіх вас тут присутніх і ті, які поєднані з нами при помочі телебачення, щиро привітати зі світлим праздником Різдва Христового. Різдво Христове, цей святий вечір, це особливе родинне свято. Коли ми відчуваємо, що з нами Бог, як ми співали під час цього великого вечері. Коли ми тішимося Божою присутністю між нами, приймаючи до свого серця, до свого дому, оце новонароджене Боже дитятко, яке сьогодні в яслах на сіні об'являється світом. Спішіть поділитися своєю радістю з усіма, хто є поруч. Колядуйте сьогодні. Нехай українська коляда сьогодні наповнить усі наші домівки і запалить цією різдвяною радістю усі наші міста і села. Спішіть колядою прославляти новонародженого Спасителя. Особливо пам'ятайте про тих, хто, можливо, сьогодні є одинокий, опущений, забутий, ув'язнений. У зілях всіх сім'ї та простора є присутність, символізує присутність народженого Христа серед нас. Зараз буде фуршет. Як служба? Добре, дуже добре. Дуже гарно співали. Да. Це не я. Радісні такі. Відстояли, молодці. Я зараз тебе вкушу. Все, я пішу. Серця пасиє тяжу, в тілі Бога бажу. Дуже, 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 дуже Дідух – це все. Не судіть строго, називається. От після церкви
Йолка і святковий майдан. А от ще от готель «Україна» прикрашений. Жовтневий палац. Ну, загалом красиво, навіть не дивлячись на йолку. Відблиск. І наша мавка.